ставайте ще й про документалістику, яка взагалі завжди була в Україні потужною, а останнім часом вона взагалі теж відчула новий імпульс. І це можна було передбачати. Багато гострих, болісних, на жаль, емоцій. Революція, війна, соціальне потрясіння звучать відлунням в мільйонах людських доль і, звичайно, в кіно. Можливо, саме тому кількість самихвилюючих і резонансних документальних стрічок невпинно зростає. Нещодавно в Києві пройшов фестиваль документального кіно «DocuDays.UA», який відкрив багато нових імен. Сьогодні в номінації «Найкращий документальний фільм» представлені 4 стрічки. Але наступного року, зважаючи на тенденцію, їх може бути набагато більше. Наші номінанти. Будинок слова. Харкова стоїть огрядний 5-поверховий будинок. Осте-сте. Бі-бо-бу. Візники – люди. Трамваї – люди. Автомобілі – бі. Дельта. Діксіленд. Манливий, солодкий без меж або пісні і танці про смерть. Щоб дізнатися, хто з наших документалістів отримує найголовніший вітчизняний трофей, я запрошую на цю сцену відомого і всесвітньо визнаного режисера документального кіно, продюсера, президента фестивалю Art Doc Fest, лауреата близько сотні міжнародних фестивалів і нарешті львів'янина Віталія Манського. Його документальна стрічка «Рідні», номінант «Золотої дзиги» минулого року, була представлена на головних фестивалях світу та отримала чимало міжнародних призів. Для вручення нагороди я запрошу Сергія Буковського, кінорежисера, заслуженого діяча мистецтва України, народного артиста України, лауреата національної премії Тараса Шевченка та лауреата першої національної кінопремії «Золота дзига» за фільм «Головна роль». По-перше, дякую за запрошення. Хотя вот я точно не вхожу в 33% женщин-академиков, а мы с Буковским явно не входим в 50% 45-летних академиков, но нас почему-то позвали. Это внушает какую-то определенную надежду на то, что у нас какие-то шансы остаются в этой жизни. Добрый вечер. Добрий вечір всім. Я дуже радий бути на цій сцені. Я дійсно не знаю, хто переможець. Я домагався знайти відповідь на це запитання у Ельміра Асадова, це наш секретар кіноакадемії, який пише нам чарівні листи. Ми були зараз на фестивалі Vision du Real в Ніоні. Я кажу: Ельміра, ну дивись, тут гори, Монблан, ну скажи, хто? Ні, ну як партизан мовчала, нічого не сказала. Я хочу сказати дуже коротко, що в нашому жанрі у нас нема костюмерів, нема гримерів, нема акторів, фільми знімаються роками. Це дуже копітка робота, дуже виснажлива. Я дуже радий вручити цю награду переможцям. Взагалі, я хочу ще сказати слово одне. Ребята, вот очень все классно. Вот я смотрю, просто наслаждаюсь этой церемонией, этими эмоциями, этими, ну, всем, что происходит, с одной стороны. С другой стороны, меня... знаете, я просто вспоминаю, что я вот что-то такое уже видел в одной стране, название которой
не будем здесь произносить. Когда там победила демократия, думали навсегда, мы тоже были все счастливы, мы собирались на свои премии, потом эти премии стали множиться, расходиться по разным лагерям, потом мы вообще проспали всю и все. И поэтому я вот обращаюсь сейчас в этот зал с такой очень персональной просьбой к моим родным и близким людям. Ребята, вот не проспите то, что у вас сейчас есть в руках. Это так важно и так легко это проспать, вы даже не представляете. Ну а в остальном, конечно, праздник. Вручаем Диге. И коль скоро я уже сказал слово, ему и будем вручать. Будинок слова. Будинок слова. Тарас Томенко, будинок слова. Також на сцену виходять продюсери цієї стрічки Юлія Чернявська та Олег Щербіна. Всім за цю велику честь, яку кіноакадеміки висловили. Це нам дасть наснагу для зйомки художнього фільму, художньої стрічки «Будинок слова». Коли Walt Disney 80 років рівно писав свою першу звукову саундтрек для мультфільму, в Україні якраз розстрілювали українських письменників, українську інтелігенцію, поетів, музикантів, режисерів. Ми хотіли протягнути місточок в часі над цією прірвою, прірвою забуття, прірвою, шаленою прірвою між 20-ми роками і нашим часом. Тому що той вакуум, який утворився після тих подій 80 років тому, не давав би постійно розвинутися українській культурі. В першу чергу це приз як пам'ять тих розстріляних письменників цілого нашого покоління, і я гадаю, що це шана, в першу чергу, і пам'ять для них. Дуже вам дякую. Дуже вам дякуємо. І ми дуже хочемо, щоб слово, українське слово, звучало у всьому світі. Дякуємо. Дякую. Дякуємо вам, Віталій Іванський, Сергій Буковський та лауреат «Золотої дзиги» Тарас Томенко. Будинок слова – найкращий документальний фільм.